Чи допоможе цей локдаун із зниженням захворюваності? Я дуже хотів би, щоб це сталося. Ніхто з нас не хоче, щоб хворіли чи помирали наші рідні, близькі, друзі чи знайомі. Дуже б хотілося. Але зважаючи на те, як це робиться в Україні, є великі сумніви, чи разом із цим локдауном припиниться ця епідемія. Чому? Подивіться, наприклад, Албанії. Албанія почала вакцинацію. Маленька країна, яка... Сказати, що дуже розвинута, це буде дуже велике перебільшення, казати так про Албанію. Так от оця недорозвинута Албанія почала вакцинацію. Їхня влада, я не хочу образити албанців, але по рівню економічного розвитку вони одне з останніх місць у Європі. І оця країна, албанська влада знайшла кошти, закупили вакцини і вже почали вакцинацію. А нам українська влада у квітні розказувала, що вони створили коронавірусний фонд, що вони вели якісь переговори, вони ще щось робили. У мене просте питання, де вакцина для людей? Не для чиновників, які підпільно вакцинуються, контрабанда, а морально. А для людей? Чому в Албанії, в маленькій Албанії людей вакцинують? Чому Ізраїль вже закінчив вакцинування своїх громадян? А в Україні... Навіть в найближчій перспективі це не передбачається. От вам і ціна всіх цих розмов про те, що вони щось роблять. Нічого вони не роблять. Вони роблять тільки для себе.